Як вплинули санкції проти Росії на вітчизняний хімпром? Економісти, аграрії та хіміки сьогодні підбивали підсумки та обговорювали стратегії розвитку українського виробництва Міндобрив. Були там і наші кореспонденти. Санкції щодо Росії стимулюють виробництво українських добрив. Якщо раніше підприємства хімпрому не працювали, то зараз робота відновлюється, заявляють експерти. Утім, запровадження санкцій – лише частини необхідних для розвитку умов. Хімічна галузь все ще потребує підтримки держави, а розвиток цієї сфери, в свою чергу, є обов'язковою умовою для зростання економіки аграрно-індустріальної країни. Совершенно глупая была бы стратегия поддерживать, с одной стороны, сельское хозяйство, но не поддержать отрасль, которая дает возможность этому сельскому хозяйству нормально существовать. А это химпром со всеми удобрениями, которые он производит. Химическая промышленность – это, как правило, большие предприятия. Большие предприятия – это большое количество рабочих мест. А химическая промышленность, если она не существует, то потребность не исчезает. Она все равно остается. А если потребность остается – це значить, що нам доведеться імпортувати. І цей імпорт, незважаючи на санкції проти Росії, яка була основним постачальником імпортованих добрив, у 2019-му став збільшуватись. Відтепер Україна купує добрива Україн, для яких таке виробництво є нетиповим. Це Сербія, Литва, Болгарія та інші. Причому майже за ту ж саму ціну, як і у росіян. Мы попросили Министерство экономического развития и торговли разобраться в ситуации, поскольку, на наш взгляд, тот импорт, растущий импорт, который мы сегодня имеем, это источник один – это Российская Федерация. На думку аграрів, які цього року вийшли на рекордний врожай зернових – майже 100 мільйонів тонн, аграрний сектор має великий потенціал для зростання. Для цього потрібно збільшити кількість добрив на третину. І ми вийдемо на 120 мільйонів тонн. Не знаю, може це дуже лякає, ми можемо обійти навіть Сполучені Штати Америки по експорту. Тут треба подумати в першу чергу, щоб не зупинити цей рух, як все-таки додати у застосування мінеральних добрив. Де їх взяти? В країни-агресора? Ні, ні в якому разі. Де їх можна взяти? У себе самих. Під час дискусії експерти торкнулися і теми осінньої посівної. Запевнили, необхідна кількість добрив є, та всі вони імпортні. За такий імпорт Україна заплатила 2 мільярди доларів або 15 мільйонів тонн зерна. І це при тому, що ми в змозі забезпечити ці обсяги за рахунок власного виробництва. Без національного виробництва добрив неможливо забезпечити стабільне покриття внутрішнього попиту на добрива. Немає ні однієї країни світу з розвиненим сільським господарством, яка не має власного виробництва добрив, що покриває основну частину попиту на них. Експерти та учасники ринку обговорили стратегію відновлення українського хімпрому, як наслідок появу десятків тисяч нових робочих місць. Главное сегодня в этой стратегии программы, и это не только касается химического, это рабочее место. Без рабочего места здесь не будет ни людей, ни налогов, ни страны, ни экономики. Вы должны понимать, что экспортируя сегодня сырьевые группы товаров, а импортируя, извините, все, что связано с химией, как пример, мы страну не построим. Не будет ни 7%, ни миллиона рабочих мест. Експерти одностайно дійшли висновку, що без відродження хімічної галузі розвиток економіки неможливий, а для цього потрібна лише політична воля нової влади. Віктор Волков, Олексій Гребінка. Подробиці телеканал «Інтер».